а то й 4 дні неймовірного цінопаду. Чорна п'ятниця в торгово-розважальному центрі Голлівуд засипала цінниками з великими відсотками знижок, повз які неможливо спокійно пройти. Намагаюся щось знайти, можливо, знайду свою вдачу. Чорна п'ятниця, можна зранку щось подивитись, бо думаю, після 5-ї вже тут буде не пройти. Одягнуті взують у магазині «Файна мода». Обіцяють, що ви не витратите тут усіх своїх заощаджень, адже починаючи з п'ятниці, взуття, одягу, сумок та інших необхідних дрібничок можна накупити за акційними цінами. Ми раді представити нашим покупателям окремі вітринки. Вони представлені в відділі обуви і одежди. І тут окремий список аукціонних товарів. Також є класна акція для наших любимих покупателів. Покупаєте 3 товари, які не участвують ні в одних акціях по номінальній ціні. Третій товар йде 50% скидочка. У перший день шалених знижок не меншають черги і в популярному магазині «Юск». У нас дуже добрі скидки на нашу продукцію. 4 дня, вчора, сьогодні, завтра і в неділю будуть скидки до 70% на нашу продукцію. Наприклад, зеркала. Дана модель вартувала 2300, на даний момент 700 гривень. Інша модель вартувала 2500, 750 гривень. Це дійсно добрі скидки. Ковдри, подушки, простирадла та матраси чернігівці виносять цілими пакетами. Матрас, він качественний. Я купив за 1900, а так стоїть десь около... Не знаю, 4000. Попереду різдвяно-новорічні свята, тож полиці магазинів привертають увагу декораціями та казковою символікою. Деякі речі коштують менше 50 гривень. Я прийшла лише в один магазин, і я точно знала, за чим я йду. Йду з такими дрібничками, які більше так пасують до новорічного настрою. Чорна п'ятниця в Голлівуді продовжиться до неділі, 25 листопада. Протягом 3 днів біля головної сцени торгово-розважального комплексу триватиме концертна програма. Продовж 3 днів. На наших відвідувачів чекає розважальна програма в центральному холі ТРЦ. Також будуть відкриті та закриті аукціони та безліч розіграшів від магазинів ТРЦ. Тому чекаємо на всіх ТРЦ Голлівуд та бажаємо вам вдалого шопінгу.